У Рівному посеред дня чоловік хотів обікрасти підсобне приміщення багатоповерхівки на вулиці Гагаріна. Однак на місце події вчасно нагодився екіпаж поліції охорони. Сигнал тривоги надійшов на мобільний телефон власниці приміщення, яка на той момент перебувала у квартирі поверхом вище. Вона помітила незнайомця, який нишпорив у її комірці та здійняла галас. Чоловік, який вже встиг винести кухонне приладдя та велосипед, кинувся тікати. Однак зловмисника зустрів екіпаж поліції, який за лічені хвилини прибув на місце події. Правоохоронці встановили, що 28-річний рівнянин вже перебував у місця позбавлення волі за майнові злочини. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зловмиснику вже повідомили про підозру у скоєнні крадіжки з проникненням за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.